Працівникам військоматів дозволили перевіряти документи на вулиці, що це означає, розпорядження про дозвіл на перевірку документів видав голова Чернівецької обласної військової адміністрації. Працівникам ТЦК та СП дозволили перевіряти документи. В Чернівецькій області військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки отримали право здійснювати перевірку документів в осіб на території області. Про це йдеться у спільному наказі голови Чернівецької обласної військової адміністрації та керівника Чернівецького обласного ТЦК та СП. Військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки мають право здійснювати перевірку документів в осіб на території Чернівецької області відповідно до спільного наказу про запровадження перевірки документів в осіб на території Чернівецької області у порядку, визначеному постановою Кабінету міністрів України від 29 грудня 2021 року No 1456, від 9 березня 2023 року no 1157 прокоментували наказ. В ТЦК та СП. Теоретично аналогічні накази можуть видати і в інших областях України.